Село Пеньківка Літинського району знаходиться за 30 кілометрів від обласного центру. Сюди сім'я Григоруків переїхала 10 років тому. Відтоді почали облаштовувати своє обійстя. Володимиру восени буде 70, юнаком служив в армії, потім працював інженером. В 60, коли вийшов на пенсію, каже, почав майструвати з деревини різні фігурки і прикрашати ними подвір'я. Пало дерево. Це була обліпіха, просто зірвав вітер, зірвався. Я це думаю, ага, тут вже можна щось зробити. Часть з пилочкою, часть болгарською. Черешня дуже хорошо, вона сокирою обробляється. Кусочок черешні був. Тут чуть-чуть фантазії вчився там. Козак саблею, то ж саме горіх, зрізали горіха, він обробляється, горіх і черешня. 2014-го, коли почалася війна, на сході змайстрував вітряк, на кожному крилі написав біографію президентів України. Фактично так, як в житті є, там я все описав. Може, я не прав, ну там доля правди є. А це, ну ви всі знаєте про нашого знаменитого Миколи Яновича. Ви знаєте, що він тоді казав, що іменно метро заклали бімбу, ну зразу... Виникла ідея, а чого ж собі бімбу не зробити це все? Іронія. Люди при великій посаді повинні задумувати, що вони говорять. А ще змайстрував ось таку гармату. Це каже всім тим, хто зазіхає на наші землі. Все після агресії, коли російські агресії на Україну. Зрізали ми горіха, зрізали. Я думаю, я зараз зроблю пушку. Якщо б не було б агресії, це не було б цієї пушки, не було б цієї дулі, нічого не було б. Так, іменно це то, що вони заробили. Не погріб, а льох на подвір'ї Григоруків, бо це слово каже українське. Для того, щоб люди не забували, що це не погріб, а називається на українській мові, називається льох. Все, тут питань немає. Це український менталітет. Ніщо так не турбує українців, як багатство сусіда. Всі повинні або бідні, або дуже це. Це вже баба закрасила, там була це карта України, там був Київ, там була і Пеньківка була, вона взяла закрасила. Ну це ж центр Європи. Володимир Григорук називає себе екстремістом та бандерівцем, говорить, незалежності Україна немає і досі. Україна повинна бути незалежна. Україна таки стала незалежною? Ні. Незалежність, коли держава розвивається вільно і всі люди вільні. А ми залежні. Зараз на подвір'ї Григоруків понад 20 виробів. Усі вони із національною символікою – Буда собаки Кузій та з патріотичними написами. Захоплення Володимира поділяє дружина Галина. В шлюбі вони 45 років. Каже, коли чоловік пішов на пенсію, був в депресії і, аби її побороти, підштовхнула зайнятися справою до душі. Давай пенька приволокли з лісу, посали прапорці, давай... зробимо все українське. Дуже трусимося за Україною, що він, що я. Про обійстя Григоруків ми дізналися з Фейсбуку, відео виклав проїжджий. І сьогодні, аби подивитися, як облаштував подвір'я Володимир Григорук, прийшов сусід Юрій Поліщук. Навідується сюди, каже, чи не щодня. Захоплення односельця йому до вподоби. Ми по своєму житті бачимо, що це просто правильне відображення того, що відбувається. Про це фактично виступають більшість людей в країні. Просто вони це говорять на кухні, а Володимир Іванович це висловлює тим своїми здібністю своїх рук. Про майбутні поробки Володимир поки говорити не береться. Каже, ідеї є завжди, а реалізовувати їх почне щойно потепліше. А зараз у свої 70 освоює інтернет. Звідти теж, каже, черпає натхнення. Ірина Хохотра, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниччина.